Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня, понеділка, 23 вересня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Івано-Франківську відбулося розширене засідання Ради Асоціації деревообробників Прикарпаття. Коломийський сільмаш відзначив 150-річчя із дня заснування. Начинка по-коломийськи. У Коломиї вперше відбувся гастрономічний фестиваль. Коломийська молодь доєдналася до міжнародного заходу «Маршу за клімат в Україні». Отож, тепер про це та інше більш детально. У Івано-Франківську відбулося розширене засідання Ради Асоціації деревообробників Прикарпаття. На ньому присутні вирішили не брати участі у електронному аукціоні із продажу необробленої деревини. Чому так, з'ясовували наші журналісти. Лісопромисловий комплекс на колінах і на межі повної ліквідації такими гучними словами характеризує стан справ очільник Асоціації деревообробників Прикарпаття. Це робилося не один день, це робилося для того, щоб ліквідувати підприємства і підвести галузь до приватизації лісів. Сьогодні вже звучать призови про відміну мораторію. Всі надіються про те, що підприємства закриються, а вони масово закриваються. Якщо в нашій асоціації було 1638 засновників, то на сьогоднішній день не закритих є половина, а з тої половини ще половина зупинена. Ті, що працюють, більшу половину людей скоротили. Офіційний курс гривні до євро впав, тож підприємства стали нерентабельними. В Європі масово гине ліс через короїда. Масово гине, і вони масово рубають і швидко. Там рішення приймає лісничий, виявив хворе дерево, сьогодні вже його зрізали. Не мають чим зрізати, військові підривають. А у нас до того від виявлення хворого дерева до прийняття рішення про його вилучення проходить півроку через море інстанцій. Соболевський запевняє, все це, а також електронні торги унеможливлюють розвиток галузі. На сьогоднішній день існує єдине положення, яке затверджено наказом 42 про порядок проведення аукціонів, про порядок реалізації сировини. Єдине, іншого немає. Все решта незаконне. Про інші форми забезпечення підприємств сировиною ніхто жодних положень не розробляв, жодного нормативного документа не існує. Існує бажання певних людей заробити на лісі гроші. Як зазнати найменших втрат і як бути далі, радитимуться безпосередньо у районах, а також з керівництвом обласного управління лісового та мисливського господарства. Понеділок, вівторок чекаю на погодження всіх тут присутніх. Беремо представників з кожного району, беремо директора лісгоспу як юридичну особу, робимо круглий стіл, спілкуємося, закриваємося, будемо день не виходити з аудиторії 2-3 для того, щоб напрацювати певні напрацювання з однієї думки вийти з даного залу. Електронний аукціон з продажу необробленої деревини має відбутися 25 вересня. Проте на засіданні одноголосно прийняли рішення участі в ньому не брати. Коломийський сільмаш відзначив 150-річчя із дня заснування. Ювілейний вечір провели урочисто у Народному домі. Захід приурочили до Дня машинобудівника України. У Палаці культури зібралися ті, хто пам'ятають часи розквіту та період занепаду цього гіганта машинобудування. Зі сцени ветерани пригадували минуле та говорили про сьогодення заводу. Коломиясільмаш – підприємство у галузі сільськогосподарського машинобудування. Заснований на базі приватної фабрики машин братів Біскупських у 1869 році, де виготовляли селянські вози, ручні соломорізки, віялки, молотарки, зернодробарки. Так каже офіційна статистика. А до ювілейної дати сільмашу коломийський краєзнавець Василь Нагірний підготував фільм про історію заводу, де доводить, що сільмаш – може мати ще давнішу історію. Нещодавно встановлено, що підприємство засноване 6 роками раніше, себто 1863-го, на що вказують тогочасні рекламні листки. Як не дивно, але в наступних фірмових бланках знову зустрічаємо рок заложення 1869-й. Якщо це не механічна похибка, то, можливо, це дасть нам підставу відзначати ще не один ювілей. На початку 90-х гігант машинобудування не встояв під натиском загальнодержавної кризи, від якої не зміг оговтатися й дотепер. Хоча зараз працює та виготовляє самохідний грейферний навантажувач «Карпатець». Проте вже як приватне підприємство. Але без сільмашу не було б Коломиї.
наголошує міський голова Ігор Слюзар, який своє перше робоче місце отримав якраз на заводі. У 84-му році я прийшов молодим спеціалістом, і вже в 85-му я був заступником начальника цеху енергосилового і відповідав за запуск нових об'єктів на самому заводі. Починав я з нової площадки, то, що пізніше називалось корпусом номер 1, це новий завод будувався. Чого пішов, це було в 96-му році, сім'я, діти, кормити треба, зарплати не дають, і в 96-му році я звільнився, займаючи посаду тоді директора дочірнього підприємства «Ремонтно-механічний завод». Ми не витримали конкуренції на світовому ринку машинобудування. Відповідно, політичної волі вже навіть я міським головою 9 років, і питання по Сільмашу я піднімаю кожен рік, політичної волі відновлювати немає. Поки не з'явиться новий Біскупський, цьому заводу не жити. Ще один міський голова Коломиї – Віктор Кочинський, теж ветеран Сільмашу. Він – інженер-конструктор, працював на заводі 13 років. Мені ще пощастило, я коли прийшов на завод, то працював ще з декількома робітниками, так дуже близько, які працювали ще за Біскупських. А це був такий Роман Чупрець, це був Чичов, це був Удвідяк, це був Ковбаснюк. Я прийшов, то вже, скажімо, був Єсін, в мене ведучим конструктором. Це люди, які починали творити вже заново завод. Коломия – це Сільмаш. І от ці слова відповідають дійсності. Тому що, якщо проаналізувати, що дав Сільмаш Коломия, ну, перше, дав за всі 150 років. За всі 150 років він давав, перш за все, робочі місця. Проаналізуйте, із 17 – 170 чоловік, і дійшли до практично 6,5 тисяч, якщо брати в об'єднанні. А тепер поділіть оцих 6 тисяч і помножте на 4. В середньому сім'я 4, це скільки виходить? Це 24 тисячі. А тепер візьміть, що в Коломиї 60 тисяч, поділіть. І виходить, що кожен третій житель Коломиї так чи інакше причетний до Сільмашу. 36 років відпрацював на заводі Мирон Михайлушко. Він від учня токаря пройшов усі сходинки аж до голови правління. Кульмінація була, це є 80-ті роки. Це завод будувався, розвивався, нарощував виробництво. На заводі працювало більше 6 тисяч людей. І хочу сказати, що це були прекрасні роки. Занепад почався, звичайно, з розвалом системи нашої. І це біда не тільки Сільмаша, це біда загальна. Але хочу сказати, нічого нікуди не пропало. Була майстерня Біскупського і став що? Велетень Сільмаш. А зараз я вам хочу сказати, що на території бувшого Сільмашу є кілька виробництв, на яких збережена технологія машинобудування, збираються машини. Вони теж розвинуться. Головне, що збережено в місті Коломия машинобудування і обробка металу. А саме головне, що є люди, які працювали, які пам'ятають Сільмаш, і цей Сільмаш збережений. Так що не можна говорити, що Сільмаш пропав. Тому Сільмаш не пропав. От вони, в залі. Тепер це приватне агропромислово ремонтно-технічне підприємство «Техніка». Недавні традиції коломийських машинобудівників продовжує Василь Римарук, який ще 1986-го переступив поріг Сільмашівської прохідної і кільканадцять років працював на керівних посадах саме цього цеху. Залишилися з ним і старі кадри – фахівці різноманітних професій. Хтось, мабуть, скаже – усе гаразд, одначе це не Сільмаш. Так, не Сільмаш. Він зостався тільки на паперах, але, можливо, саме з таких і подібних малих підприємств настане і його золота доба, яка колись вивела до небувалих масштабів дрібнокустарну механічну фабрику підприємливого Любіна Біскупського, яких 150 років тому.
Начинка по-коломийськи. В Коломиї вперше відбувся гастрономічний фестиваль. Напередодні у місті обрали фірмову страву «Смачну візитівку Коломиї». Саме начинка стала основою фестивалю їжі. Поласувати саме цією стравою та іншими традиційними наїдками коломияни могли впродовж дня у студентському сквері. Начинка по-коломийськи – це гастрономічний фестиваль, який вперше відбувся у Коломиї. Його організатором є Коломийська міська рада, зокрема відділ економіки, інвестиційної політики та енергозбереження, розповідає головна спеціалістка відділу Ірина Шолоп. Гастрофестиваль – це як один із напрямків розвитку самого туризму, залучення туристів в нашу громаду. Популяризувати нашу місцеву кухню, наші місцеві кулінарні традиції. Долучились до гастрофестивалю небагато місцевих підприємців, однак усі відповідально готувались до свята, запевняють організатори, адже хочуть, щоб фестиваль у Коломиї був по-справжньому смачним. Весело, цікаво, основне – смачно. Окрім підприємців, традиції місцевої кухні презентували і господині із сіл, які приєднались до Коломиї. На столах – підпалка, голубці, пампушки, медівники та багато інших традиційних страв, розповідає газдиня з Воскресінців Олександра Біла. Студена, цвіклі, медівник, домашній хліб, банус. Ну, ще в нас дуже популярна підпалка. Прекрасний фестиваль, можна почерпнути щось у когось другого нового, нових страв. Попробувати, покуштувати. Родзинка свята – начинка по-коломийськи. Страва, яка стала кулінарним брендом міста. Це гарнір з кукурудзяної муки. Його подають до м'яса, риби або ж юшки, розповідає рестораторка Любов Станіславська. Начинка – це традиційна для нашого регіону страва. Рецепти відшукала у досвідчених місцевих газдинь. Любов Станіславська каже, спалили не одну каструлю, аби навчитись готувати начинку. Бо у старих рецептах вказано лише компоненти, а не їхню кількість. Рецептури, які нам приносили, це були всі, знаєте, кожна газдиня на око. На око муки, на око масла, на око яєць. І так ми з цим оком пробували. Для фестивалю підготували понад 300 порцій начинки по-коломийськи. Основою цієї страви є кукурудзяна крупа середнього помолу. Готується з додаванням масла, молока, цибулі, яєць. Запікається в духовці 2,5-3 години при низькій температурі. Такий процес стомлення проходить. Самим смачнішим для мене є оця ж каскориночка. Охочих скуштувати фірмову страву Коломиї хоч відбавляй. Ми скуштували досить інтересно. Ми вперше на такому фестивалі кулінарному. І я так вважаю, що чим більше таких фестивалів буде, тим буде наша Коломия в світі своє мати обличчя. Окрім того, що усі гості фестивалю змогли скуштувати начинку по-коломийськи, відбувалися ще й кулінарні майстер-класи, тематичні розписи пряників, флешмоб та святковий концерт від місцевих артистів. До слова, під час гастрофестивалю відмовились від пластикового посуду. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. Коломийська молодь доєдналася до міжнародного заходу «Маршу за клімат в Україні». Організатори заходу в Коломиї – громадське об'єднання «Екогвалт». Люди у всьому світі виходять на вулиці, аби привернути увагу до кліматичної проблеми. Наша країна має величезний потенціал для того, щоб відповісти на екологічні виклики, поки не стало запізно. Саме тому ми теж в ритмі з усім світом вийшли на міжнародний марш за клімат, стверджують учасники акції. У нас немає планети Б! Наша організація і ще багато активних людей вийшли на вулиці на кліматичний міжнародний страйк. Ми сьогодні звертаємося до вищих інстанцій з проханням звернути увагу на екологічні проблеми в нашому місті, в країні і взагалі. Бо не тільки є, там кажуть, горять ліси десь в Амазонці, десь повені. В Коломиї також є такі проблеми. У нас велика проблема з річкою, пруд обмілів дуже сильно і багато людей зливають туди воду. У нас в регіоні нашому найвища вирубка лісів незаконна, а в Україні взагалі посідає перше місце по контрабанді дерев. Це дуже неправильно. Це в першу чергу забруднення довкілля в загальному. Коли йдеш по вулиці, це не надто приємно бачити забруднену територію, по якій ти йдеш. І так само ми дихаємо не надто чистим повітрям. Це хвилює, мабуть, кожного коломиянина. Чого ми хочемо? Чистого міста! Проблему зі сміттям наш мер піднімав уже декілька разів і називав найгострішою, але ніяких рішучих дій ми від нього не побачили.
Я вважаю, що тільки таким способом можна достукатися до людей, пояснити їм, наскільки важливо зберігати чистоту довкілля, дбати про екологічну систему в загальному світі, ну і про себе в першу чергу. І одноразову пластику. Взагалі день проходив частинами, бо ми зверталися до адміністрації різних шкіл. Перша школа, перший ліцей відгукнувся найбільше. У нас там був виступ, і всі класи вийшли. Це ніби лінійка виглядала, і там ще грала музика. Ми досягли успіху в СЕП-сервіс, який досі функціонує. Ми обслуговуємо спальний район міста, вивозимо вторсировину. Та, бо наша основна проблема, з якою ми боремося, це все-таки проблема відходів, те, що сортувати в місті потрібно. Зараз спільно зі СПІСАП ми пропишемо проект на громадський бюджет на встановлення контейнерів для сортування по місту. Я думаю, що це дуже потрібна річ, бо люди кажуть, та хто буде сортувати в місті? Будуть. Я просто бачу, що якщо людям пояснити, як сортувати, вони сортують дуже нормально. У нас є контакт з міською владою, оскільки часто ми проводимо еко-дей, це було вже 2 роки поспіль, влітку. Це такий захід, де збирається багато активістів наших місцевих, ми ще запрошуємо когось зі Львова, то цього року нас також підтримала міська рада, як і того року, відділ молоді і спорту. За це я дуже їм дякую, що вони хоча б, ну, не діями, але фінансово допомагають, це вже набагато легше. Складно контактувати з АВЕ, складно контактувати трішки з ОСББ як загалом. От з ними трошки складно, але нічого, рухаємось. У четвер, 26 вересня, у програмі «Коломия думає» будемо обговорювати питання збереження та реставрації архітектурних пам'яток Коломиї. Початок о 20-й годині. Телефон для попередніх запитань чи побажань – 38 000. Четвертого вересня в музеї писанки відбудеться авторська презентація книжки Ольги Слоньовської «Медуза Горгона». Модератор – письменник і видавець Володимир Шовкошитний. Початок о 16-й годині. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті НТК та звучить в ефірі радіо «Сяйво». Хай щастить і до зустрічі. Бажаю вам лише хороших новин.